До війни почав готуватися одразу після анексії Криму, каже Юрій Пшеничний. У Хмельницькому залишив фірму, котра займається будівництвом інженерних мереж, газу та водопостачанням. У квітні пройшов вишкіл на базі 8-го полку спецпризначенців у Хмельницькому, додає чоловік. Перші бої провів у Лисичанську. В Іловайську у складі добробату Донбас зайшли 19 серпня. Іловайськ заходили дуже спокійно, якби абсолютно усвідомлюючи, якби всі моменти. Вже були обстріляні, тобто це вже так було все досить, якби. Да, був, це у нас 19 числа. 19 числа той бій, власне, де загинув Скіф, де ми понесли суттєві втрати. Потрібно було їхати Старобєшево, відвезти ще поранених. Ми відвезли їх і вже на свечі вже не відпустили вночі. Тобто ми вирішили заночувати в Старобєшево. Якраз, до речі, там Азов під'їхав, от ми мали їх ще, теж мали не заходити, якби так вийшло. Ми в Старобєшево з ними зустрілись. Вранці ранесенько там довели ми їх Многопілля туди на базу Щита. От все, вони там вже залишилися. Ми поїхали так само через Рабське, поверталися. За кілька годин дала наказ виходити з Іловайська, каже Юрій Пшеничний. От, власне, коли ми вже спускалися з Кобзарів, спускалися вони сюди до Рабського. От, бачимо, там все горить, коли ми виїхали на перехрестя, якби. А в мене, я з кулеметом дверей бокових не мав бусіку, я сижу в цьому приймі і тут дивлюсь, відразу ці нашивки, білі, ні. Ми перед цим, Азов заходить так само з білими нашивками, це просто дезорієнтувало повністю, якби. Наші. Коли вже почали вони нас просто в упор лупити, якби. Це був такий другий, шок. Я, власне, думав, що, якби, ось все. Звідти йдуть, звідти там який танк несеться, там ці якби наші, не наші, ми там перекрикалися, там подивилися, нас 4 200-х зразу в бусі, якби там той поранений, той так обійшли. Коли біля нашої сховатки понад годину йшла російська військова колона, зрозумів, в Україну відбувається повномасштабне вторгнення, каже Юрій Пшеничний. Реально, як знак, от прилетіли наші, так розумію, там, міги, напевно, що міги. От, і вони так зілонко як відбомбились туди. Все, ми так на ту зіленку так сразу, я кажу, давай туди. Тобто, і ми туди так і пішли. Усі телефони та рації розрядилися, каже Юрій. Залишився один старий телефон, по ньому смс-ками і переписувалися зі своїми, додає чоловік. Найбільше дошкуляла спрага. Вони їм говорили, що сюди йдіть, вже там на другий день вже не йдіть. Сюди йдіть, вже не йдіть, якби. Тобто ми на налаштовані, вже коли там десь на якийсь там третій день ми десь попали там, на якийсь баштан там, і поїли. Поїли кавунів там, це все. Я зрозумів, що ми ще можемо йти ще місяць. За словами Юрія Пшеничного, втома далася в знаки уже після того, як опинилися на підконтрольній Україні території. Коли ми приїхали в Курахово, там відбувався якраз цей табір, який там був наша база. От його там в спішному порядку вивозили в Дніпро. Сил не то, я реально втома вже потім дала собі знати. Я просто в автобус, коли там всі посідали на сидіння, я якби ліг на підлогу. Якби сів на підлогу, я на сидіння не хотів. От. Всі, хто з нами виходили, вони сіли біля мене, ми сіли в проході, як можна нижче, і я вирвався, просто вирвався. Було таке враження, що я воював усе життя, каже Юрій Пшеничний. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.